У Києві відзначили День кримсько-татарського прапора. Блакитне полотнище із золотою тамгою сьогодні майорить у десятках країн світу. Але найважливіше місце, де на нього чекають, це український Крим, який уже понад десятиліття живе в окупації. Для кримських татар прапор давно перестав бути лише національним символом. Він став знаком незламності, пам'яті про пережиті трагедії та віри в повернення додому. День кримсько-татарського прапору – це дуже таке концентрована демонстрація солідарності з Кримом, підтримки кримсько-татарського народу не лише на материковій частині України, але по всьому світові. Абсолютна більшість кримських татар, вона не сприйняла, не приймає і ніколи не сприйме російську таку навалу в Криму, бо настільки все це взаємопов'язано в нашій історії, завжди всі біди, нещастя, трагедії, геноцид щодо кримських татар, вони завжди приходили з Москвою, з росіянами, з їхніми військами. І тому тут люди про це всі самі знають. Єдине, я дуже прошу завжди не заплямовувати жодного нашого символа, не заплямовуватися самим. Ніколи, щоб кримсько-татарський прапор, який переніс разом з народом таку історію, щоб він поруч не стояв з їхньою триколорною ганчіркою, ніколи, щоб цього не було. Кримсько-татарський прапор сьогодні поруч із державним українським не випадково. Їх поєднують не лише однакові кольори, а спільна боротьба та спільне майбутнє. Для тих, хто був змушений залишити рідний Крим, він нагадує про найдорожче – рідний берег, голоси близьких і дитячі спогади, які неможливо відібрати. Мені видається, це важливий день не тільки для кримських татар, а для всієї української політичної нації, для кожної людини, яка стоїть на тому, що Крим – це Україна. Ось і навіть подивитися на кольори наших прапорів, однакові, жовто-блакитні. Ось і це свідчення нашої спільної пам'яті, наших спільних цінностей, нашої спільної мети. Ось і пам'ятати про те, що Крим – це невід'ємна частина України, це бути українцем, власне. І тому це державне свято, воно дуже важливе. Це і руки моєї мами, і посмішки моїх дітей, ось моє узбережжя, мої гори. Це дуже теплі і змістовні емоції. Історія кримсько-татарського прапора нерозривно пов'язана з історією самого народу. Він пережив заборони, депортацію, десятиліття вимушеного мовчання, але знову повернувся разом із людьми на рідну землю. Саме тому сьогодні прапор об'єднує кримських татар, незалежно від того, де вони народилися чи де змушені жити зараз. Це на небесно-блакитному полотні. Це золота тамга та рак тамга. Цей прапор був затверджений першим Курултаєм у 1917 році. І з того часу ми його сприймаємо як єдиний національний прапор кримсько-татарського народу. І саме він є тим об'єднуючим для всіх кримських татар, незалежно від їхнього походження, незалежно від того, де він – Керч, Перекоп, Ялта чи Ак'яр. Для нас це єдиний символ, який об'єднує всіх нас під цим прапором і під ім'ям кримські татари. Блакитний колір для кримських татар завжди був символом чистоти, миру і злагоди. Його берегли, до нього ставилися з особливою повагою. І сьогодні, коли Крим знову переживає темні часи, цей прапор нагадує, що свобода може бути відібрана силою, але прагнення до неї – ніколи. Це єдність, в першу чергу, єдність народу, це сила народу, так, якщо можна сказати, тому що це чистота, тому що блакитний колір, він завжди і у тюркських народів, я буду постійно це повторювати, тому що для тюркських народів це особистий колір чистоти, символ єдності, символ злагоди і символ всього найкращого. Тому, звичайно, і для мене, і для кожного кримського татарина це прапор, в першу чергу, це свобода, це те, що ми вибираємо нашу свободу. І я впевнена, що дуже скоро кримсько-татарський прапор, як і український державний прапор будуть майоріти над нашим вільним Кримом. І це вже буде дуже-дуже скоро. Я сподіваюся на це.
Прапор кримсько-татарського народу – це не лише про минуле. Це про тих, хто не зрікся своєї землі, своєї мови і своєї держави. Це про людей, які навіть в окупації не дозволяють зламати власну гідність та живуть з певненістю, що зовсім скоро Крим обов'язково буде вільним.